Чернігів готується до дебюту Десни в Українській прем'єр-лізі. На стадіоні імені Гагаріна завершують ремонт, готують поле до матчу. Вболівальники за 2 години після початку продажу розкупили квитки. Для тих, хто не встиг їх придбати, буде можливість дивитися пряму трансляцію з першої фан-зони команди. Деталі у сюжеті Лілії Мельник. За 2 дні до початку Української прем'єр-ліги на стадіоні імені Гагаріна монтують сидіння для глядачів. На стадіоні встановили металеві огорожі та скосили газон. До матчу із донецьким «Шахтарем» на східній трибуні зроблять 2 сектори. Це місця для ультрас обох команд. Решта трибуни буде закрита. Всього на матч зможе потрапити 5 тисяч вболівальників. За квитками біля каси люди стояли годинами. Продажа билетов на «Шахтер» Десна. Очередь. Квитки розкупили за 2 години у перший день початку продажів. Зараз у касі стадіону можна придбати тільки річний абонемент. Чернігівці не втрачають можливості потрапити на матч і вірять у перемогу. Чернігів прийде, підтримує і виграє. Звісно, зможе, теоретично. Но для мене перемога Десни – це... Хоча б 1 гол в ворота «Шахтера». Команда також налаштована оптимістично перед дебютом. Так довго йшли до цього, тому всі хочемо вийти на поле і перевірити свої сили в матчі. Наверное, з лучшою командою країни, з чемпіоном країни. Всі чекають цього матчу з нетерпінням, доказати собі, доказати болельщикам, що ми не просто так потрапили в вищу лігу, йшли до цього довге час. В принципе, все готовы, прошли тяжелые сборы, я думаю, готовы физически хорошо, да и психологически тоже, думаю. Можно начать и плохо, можно начать и хорошо, и все равно, как говорится, там цыплят по осени не считают, правильно? Хочется добиться как можно большего, постараться и здесь выступать очень хорошо, радовать наших болельщиков, как бы, и вообще жителей города, потому что, ну, все делается, видите, для людей. Билеты все проданы, хотим максимально играть качественно и красиво, щоб людям нравилось. В українській прем'єр-лізі Десна дебютуватиме зі змінами у складі та в новій формі. Олександр Рябоконь сказав, що команда проти «Шахтаря» вийде з новим капітаном. Вадим Мельник розпочинатиме кар'єру тренера, а капітанську пов'язку одягне захисник Денис Фаворов. Лілія Мельник, Василь Матвієнко. Новини на UA Чернігів.